одразу підводиться, хоча м'яч був під лівою ногою. Все як треба для Владислава. І одразу відповідь зірки. Чи буде вихід сам на сам? Він є. Вихід сам на сам. Удар! 1-0. Ось так початок і такий контрвипад від зірки. Білоног. Ну, в цьому випадку і такому виході сам на сам, мабуть, все ж таки це швидко ног, а не Білоног. Білоног забиває. Забиває після того, як не те, що не забив Чорноморець, а ось не вийшов удар у Владислава Калітвінцева. І одразу контрвипад, одразу передача Щедрого і якось там один в один люлька. Також людина зі швидкістю, наскільки я побачив. Зараз давайте ще раз подивимося, що одразу подякувати за повтор. Все ж таки не люлька, а Азацький. Ну і тому одразу питання про швидкість зникає. Звичайно, не такий швидкий Азацький, як люлька. Думаю, що якби це був люлька, був би цікавий спринт. Ну і Загальський, його асист. Одразу ще раз і ще раз, і як швидою правою ногою зробив спокійно. Що головне, цей м'яч Білоног. Щойно я нагадав вам про турнірне становище, так що у зірки...